22 червня Богуслав – День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні, відбувся благодійний ретро-ярмарок. За участі жителів і гостей громади та байкерів з Асоціації «Золоті вершники України», ініціатори заходу – Богуславський мотоклуб «Моторні». Загалом цього дня було зібрано 114 тисяч 570 гривень. З них на купівлю позашляховика для мінометної батареї 457-го окремого піхотного батальйону 110 179 гривень. Суму, що залишилася, передали для придбання дрона.